від 20 до 30 нових пацієнтів з коронавірусом на день. Стільки нині приймає Запорізька обласна інфекційна лікарня. Виконувачка обов'язків медичного директора Тетяна Матвієва каже, кількість випадків захворювання збільшилася за останні 3 тижні. У пацієнтів виявляють омікрон. І перебіг захворювання приблизно такий, як при інших ГРЗ-інфекцій. Це лихоманка, катаральні явища, деякі хворі мають діарейний синдром, у деяких хворих ларингіт зі зміненням голосу. Але основна маса хворих переносить цю хворобу у легкому і середньому ступені тяжкості. За словами директора обласної інфекційної лікарні Олександра Печенка, нині на стаціонарі перебуває 58 пацієнтів, 4 з яких – діти. 3 хворих у важкому стані та підключені до апарату штучної вентиляції легень. З першими проявами ковіду 2020 року це не можна навіть порівняти. Лікарня працює в штатному режимі. В нас є місця, щоденно виписується напруження на персонал велике. Але це більш пов'язано з великою випискою. За словами заступника генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександра Мащака, за останні 3 тижні кількість випадків захворювання на ковід зросла зі 180 до 600 осіб. 4 людей у віці понад 70 років померли. Втім, на сьогодні такий показник сягає третини від епідпорогу. За останні тижні це максимальна була кількість виявлених случаїв, їх близько 600. У пандемічні часи це ми виявляли за один день роботи. Кількість госпіталізованих, навіть незважаючи на цю стрімку динаміку зростання, не змінилася. Десь понад 100 випадків на тиждень ми маємо, воно ця тенденція зберігається. Олександр Мащак каже, чи є у Запорізькій області новий штам флірт, наразі невідомо. Але омікрон, який фіксують, є більш небезпечним саме для дітей. Більш половини зареєстрованих випадків – це є захворювання з дитячого населення, пандемічний рівень захворюваності, традиційні масочні та карантинні обмеження. Цього, мабуть, ніколи вже не буде. З початком освітнього процесу, а ми знаємо, що у Запоріжжі з вересня місяця починаються школи працювати в очному режимі, можливі десь локальні спалахи. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.